Вітаю! З вами Звитяга та я, її ведуча Катерина Чемос. Сьогодні ви довідаєтесь чимало цікавого про життя людей у погонах. Але перед тим головні військові новини у традиційній рубриці «Дозор». Президент Петро Порошенко та генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг на Міжнародному центрі миротворчості та безпеки Національної академії сухопутних військ відкрили навчання Україну НАТО з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій «Україна-2015». Главу держави супроводжували міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак, начальник Генерального штабу Збройних сил України генерал-полковник Віктор Муженко та начальник Національної академії сухопутних військ генерал-лейтенант Павло Ткачук. Інші посадові особи. Звертаючись до учасників навчань, президент назвав цей день унікальним днем в історії відносин України з НАТО. Адже це перший візит нового генерального секретаря НАТО в Україну та перші подібні навчання, які Україна проводить з НАТО. Це є ще одним свідченням посиленого партнерства, особливого партнерства, яке Україна має з організацією Північно-Атлантичного договору. Ці навчання сприятимуть підвищенню готовності українських рятувальних служб своєчасно прийти на допомогу людям, відвернути загрозу, ліквідувати надзвичайні ситуації техногенного і природнього характеру. Звертаючись до генерального секретаря НАТО, президент наголосив: хочу підкреслити, що ми високо цінуємо практичну користь цих навчань для підвищення рівня підготовки наших рятувальних служб, що особливо важливо в умовах російської агресії проти України. Окремо глава держави подякував за професійну, технічну, гуманітарну підтримку, що надають країни НАТО Україні. У свою чергу генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг наголосив: НАТО existe. НАТО існує для безпеки людей, і це стосується ліквідації наслідків катастроф. Це не військові навчання, це можливість для тих, хто має реагувати першим, країн Альянсу і країн-партнерів попрацювати разом, виконуючи пошуково-рятувальні роботи, в спеціальних командах фахівців хімічного, біологічного і радіологічного захисту, а також для представників поліції, медичних і пожежних служб. Під час перебування на Львівщині міністр оборони Степан Полторак відвідав військовий госпіталь, де лікують бійців АТО. Він нагородив 14 військовослужбовців іменними годинниками та грошовими преміями. На сьогодні ми зупинили російську навалу і агресію тільки завдяки тому, що у нас є такі патріоти, як ви. Андрій Федотов на початку вересня дістав поранення, рятуючи бойових побратимів, що потрапили в засідку. Після 2 сентября, це случилось. Група, яка там була, попала в засаду. Ми виїхали їм на допомогу. І там отримав поранення. Як воєнному у мене часи є. Друг, волонтер, він нам обезпечив такими часами, аби ми ночі не світили, було удобно. Время посмотрели. Ну, в принципе, как на память, да. Будет внукам показать. Дедушка часы заслужил. Чоловік вірить, що лікарі швидко поставлять його на ноги. Чувствую более-менее хорошо. Доктора сказали, що отремонтують. Міністр побажав бійцям швидкого одужання та запевнив, що всі вони пройдуть відновлення у найкращих реабілітаційних центрах країни. Реабілітаційні центри будуть розташовані не тільки на території Львівської області, ми зараз вивчаємо ці можливості, але й по всій Україні. Ми зараз розпрацьовуємо програму, яка надасть нам можливість побудувати систему реабілітації військовослужбовців. Вона, в принципі, ми над тим працюємо вже достатньо давно, але ми виходимо практично на практичний результат зараз. І я думаю, що в ближайший час у нас перші реабілітаційні центри почнуть працювати на всю потужність. Нові, я маю на увазі. Старі, звичайно, що є, практично при кожному шпиталі, але мова йдеться про нові реабілітаційні центри. В районі Канянського водосховища, там величезна площа, 35 гектарів, де пан Курченко побудував такий маєток собі, величезний, я там був особисто, скажу так, що кращих санаторій я ще не бачу в Україні, але сьогодні Міністерство оборони вже виграло суд, ми забрали ту землю,
Зараз передаємо майно, і після цього там буде розташований один із реабілітаційних центрів прямо на берегу водосховища. Там з вертольотною площадкою, з банією, прямо яка виходить на водосховище і таке інше. А на Львівському бронетанковому заводі глава оборонного відомства оглянув військову техніку та провів тест-драйв бронеавтомобіля «Дозор-Б». До кінця року до Збройних сил надійдуть 10 таких бронемашин. Ми плануємо в цьому році і дещо здивувати наших і хлопців, і наших ворогів. Наших хлопців, тому що вони будуть працювати на трохи іншій техніці, місце техніки буде трохи іншого покоління з іншими можливостями. Степан Полторак також побачив, як ремонтують та здають в експлуатацію танки Т-72. Оновлені машини приймають особисто екіпажі і на танкодромі заводу випробовують техніку. Танк може йти на передову. Я можу не боятися, що він десь у мене стане і ще щось, якась складова може підвести мене. Це наш танк, ми його відремонтували, ми на ньому далі поїдемо. В цьому році завод вже поставив до Збройних сил 62 танка. До кінця року буде поставлено ще 31 танк. Руку допомоги Україні вже вкотре подали канадські друзі. 4 машини швидкої класу С, а також обладнання та медикаменти стануть у пригоді нашим військовим медикам. 2 автівки отримає Дніпропетровський шпиталь і по одній – Харківський та Вінницький. Буде набагато простіше і набагато зручніше перевозити, тому що і обладнання, яке в ньому є, і доволі таки більше місця, ніж в наших автомобілях. Тут зразу може розміщуватися 2 хворих чи поранених. У нас таких машин немає. Я думаю, що для нас це важливий подарунок. Ми дуже дякуємо за цей автомобіль. Для нашого центру це велика допомога. Такий подарунок оборонному відомству зробили парамедики та Українська громада Канади. Катерина Валінга вже не перший рік допомагає нашій армії. Жінка зізнається, Україну любить, тож залюбки займається благодійництвом. Легко було збирати кошти на цей проєкт, тому що люди хотіли допомагати, але ще навіть легше було збирати все те, що ви бачите. Тому що просто, я думаю, коли ти робиш добре діло, то люди хочуть приєднатися до цього, вони хочуть дати те, що вони можуть. То навіть скільки в цим вклали, це просто неймовірно. Вартість машин разом із обладнанням – понад 100 тисяч доларів. Як зазначають канадці, це лише перша партія. Невдовзі військові шпиталі отримають ще більше десятка реанімобілів. Начальник генерального штабу відвідав артилерійську базу озброєння у Сарнах. Спочатку АТО там налагодили процес ремонту артилерійських систем. Віктор Муженко зустрівся з підприємцями Сарненщини, нагородив їх відзнаками та подякував за допомогу українському війську. Волонтерський рух – це взагалі був унікальний рух, які започаткувала тут Україна в новітній історії. Він дуже потужний рух, він дуже допоміг українській армії стати на ноги. На сьогоднішній армії українська армія вже достатньо потужна для того, щоб стримувати агресора. Очільник генерального штабу оглянув потужності бази та подивився, як триває робота з відновлення ракетно-артилерійського озброєння. Наразі тут ремонтують великокаліберні гаубиці, міномети та гармати. Від початку 2014 року до сьогодні близько 400 одиниць техніки ми вже випустили з нашого артилерійського цеху. Це от такі одиниці, як МТ-12, гаубиці, Д-30, Д-20, 2,65, це МСТ-Б. Також ми проводили ремонт самохідної артилерії, випускали 18 одиниць 2С1, зенітні установки ЗУ-23-2, міномети відновлювали. Після ремонту артилерійську техніку випробують гідропострілом. Штатний заряд 152-мм гільза з повним зарядом, порохом. Забивається всередину ствола пиж, для того, щоб вода не протекла зі зворотньої сторони ствола. І в еквівалент снаряду, який ми не пускаємо в ствол, заливається кількість води. І після цього по інерції ствол відкачується, перевіряється відкот ствола і робота всіх вузлів та механізмів. За словами Віктора Муженка, база виконуватиме ширше коло завдань, тож і роботи додасться. База була зберігання артилерійського озброєння, зараз вона стала і базою і зберігання, і базою ремонту. З перспективою навіть стати потім арсеналом
потужним арсеналом, який дійсно буде допомагати, буде комплектувати українські підрозділи, українські частини потужними засобами вогневого враження. Я веду мову про ракетно-артилерійське озброєння, про гармати, про комплекси керованих ракет, ну і інші засоби, в тому числі стрілецьку зброю. Щоб забезпечити армію озброєнням і технікою, зараз випробовується і закуповується чимало нових зразків. Не залишають Збройні сили без допомоги і закордонні партнери. У Львові лікарі військово-медичного клінічного центру Західного регіону взяли участь у міжнародній конференції нейрохірургів. Основна тема форуму – лікування бойових черепно-мозкових травм. До цієї міжнародної такої науково-практичної конференції ми залучаємо практично весь загін наших нейрохірургів, включаючи від самих досвідчених, визнаних і також молодих спеціалістів. Бойова нейротравма, зокрема з усієї бойової травми, вона для нас є актуальною в тому плані, що наш центр, ви знаєте, визнаний і визначений як профільним центром для лікування власне таких поранених, пов'язаних із нейротравмою. Військові медики зазначають, що провідні цивільні хірурги мають значний досвід лікування нейротравм. Тож конференція – добра нагода обмінятися досвідом і набути нових знань та навичок. Досвід не тільки військової медицини, а й Міністерства охорони здоров'я, звісно, незрівнянно в наданні допомоги при травмах, при евакуації поранених. І що стосується такого напрямку, який не дуже розвивався в Україні, це в реабілітації цих військовослужбовців і поверненню їх або в стрій, або до суспільного життя, якщо вже не може він воювати. З початку проведення антитерористичної операції на сході країни у військово-медичному клінічному центрі Західного регіону надали допомогу більш ніж 3 тисячам поранених військовослужбовців. Понад 800 з них мали травми нервової системи. У військовому шпиталі не лише лікують поранених бійців, а й створюють належні умови для реабілітації хворих та повернення їх до активного життя. Кожен навчальний заклад має свої визначні дати. Так, для Академії сухопутних військ, що у Львові, 21 вересня 2015 року навіки викарбується у пам'яті. Адже саме у цей день президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко присвоїв їй статус національної. Детальніше про це дивіться у рубриці «Під прицілом». Президент Петро Порошенко під час робочої поїздки до Львівської області відвідав провідний навчальний заклад сухопутних військ Збройних сил України. Главу держави супроводжували міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак та начальник Генерального штабу Збройних сил України генерал-полковник Віктор Муженко, а також голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка, голова Львівської обласної ради Петро Колодій та міський голова Львова Андрій Садовий. Після доповіді начальника академії генерал-лейтенанта Павла Ткачука та привітання з особовим складом вишу, глава держави виступив із промовою. Звертаючись до курсантів та викладачів академії, президент відзначив, що йому, як Верховному головнокомандувачу Збройних сил України, надзвичайно приємно відвідувати один із найстаріших вищих військових навчальних закладів нашої держави. Не вперше я у вас. Уже знайомі корпуси, уже знаю, де розташовані об'єкти навчання. Впевнений, що і не в останньому. Бо армія тепер завжди є і буде в центрі уваги вищого керівництва держави. Ще раз наголошую, часи бездумного, необережного і злочинного пацифізму залишилося в минулому. За словами президента, заклад заслужено носить ім'я одного з найславетніших військових стратегів доби Козаччини і всієї української воєнної історії. А блискучі перемоги гетьмана Якушового Сагайдачного – гідний приклад для захисників України усіх часів. Президент наголосив, що нині, як ніколи, актуальними є питання вишколу офіцера – лідера, патріота, професіонала. І ваш колектив з цим завданням успішно справляється, направляючи у війська добре підготовлених і освічених фахівців. За роки незалежності в тих стінах підготовлено 6 тисяч висококласних спеціалістів з
для Збройних сил України та інших військових формувань. Золотими літерами в новітню історію Академії вкарбовані подвиги її випускників, здійснені в боях з окупантами, російськими військовими і вишколеними бандитами. За мужність і героїзм понад 200 вихованців Академії мною нагороджені державними нагородами. 4 колишні випускники відзначені вищою державною нагородою, золотою зіркою Героя України. Це майори Олександр Петраківський і Олександр Фархун, капітан Володимир Гринюк, старший лейтенант Євген Зеленський. Глава держави дав високу оцінку всьому колективу академії та повідомив про присвоєння навчальному закладу статусу національного. Результати діяльності колективу цього славетного навчального закладу відомі. Внесок в підготовку фахівців для Збройних сил України заслуговує на найвищу оцінку. Саме тому я прийняв рішення надати нашій з вами академії, Академії сухопутних військ імені гетьмана України Петра Сагайдачного, статус національного. Впевнений, що такий крок породить потужний імпульс подальшого розвитку провідного навчального закладу України. Я щиро вітаю, дорогі мої, весь колектив академії, професорсько-викладацький склад, курсантів, випускників з присвоєнням цього високого звання. Щиро бажаю вам успіхів, міцного здоров'я, добробуту, незламності духу, нових успіхів та перемог на благо нашої вітчизни. Згодом заступник глави адміністрації президента України Андрій Таранов зачитав указ президента. Ураховуючи загальнодержавне визнання результатів діяльності Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, її вагомий внесок у розвиток військової освіти і науки, забезпечення обороноздатності держави, військово-історичне значення для держави та Збройних сил України, постановляю надати Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного статус національний і надалі іменувати її Національна академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Президент України Петро Порошенко. Після проходження урочистим маршем особового складу навчального закладу президент України переглянув пісенно-строєву композицію у виконанні курсантів-першокурсників вишу, а також поспілкувався із науково-педагогічними працівниками Національної академії сухопутних військ. Нещодавно на базі провідного навчального закладу сухопутних військ, що у Львові, стартував новий проєкт щодо вдосконалення системи харчування військовослужбовців. Хід експерименту особисто перевірив міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак, який зазначив, що невдовзі на нову систему харчування перейдуть усі військові частини Збройних сил України. Керівництво оборонного відомства дало високу оцінку ходу проведення експерименту з організації харчування львівських курсантів. Під час робочої поїздки до львівського гарнізону хід експерименту особисто перевірив міністр оборони України генерал-полковник Степан Полторак. Під час відвідин академії міністр оборони, голова Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка та міський голова Львова Андрій Садовий поклали квіти до новозбудованого монументу випускникам вишу. Згодом у супроводі начальника навчального закладу генерал-лейтенанта Павла Ткачука вони відвідали курсантську їдальню.
Разом із військовослужбовцями Академії міністр оборони спробував обрати з 3 різних гарнірів, 2 супів, 4 видів м'ясного, салатів і нарізки. Загалом генерал-полковник Степан Полторак залишився задоволеним. З його слів, за рік часу за подібним принципом буде здійснюватись харчування у кожній військовій частині Збройних сил України. Звичайно, що в ході експерименту щось в процесі буде видозмінюватись і доопрацьовуватись. Але ці зміни, за словами міністра оборони, будуть йти виключно на користь справі. Зокрема, ближче до січня наступного року в рамках експерименту почнуть харчувати за новими стандартами не лише у пункті постійної дислокації військової частини, але й на полігонах та в зоні проведення АТО. Міністерство оборони разом з волонтерським десантом було запроваджено пілотний проєкт, новий, абсолютно новий, по харчуванню особовим складом. Значить, тут є дуже серйозні відмінності від того, що було колись. Ми закупили техніку, ми закупили обладнання, ми навчили поварів своїх, які рахуються в наших військових частинах. Вони пройшли підготовку і самі військові частини закупляють продукти харчування. Асортимент харчування продуктів він значно збільшився і якість значно покращилася. Такі експерименти проводяться більше ніж в 15 військових частин, в тому числі в зоні проведення антитерористичної операції. Після того, як ми проведемо випробування пілотного проєкту, буде прийнято рішення, які недоліки, які проблеми виникли під час впровадження цього пілотного проєкту. Ми їх удосконалимо, ці проблеми, і вже на тих напрацюваннях, які у нас є, ми побудуємо нову систему харчування особового складу. Для того, щоб особовий склад був забезпечений, нагодований, і тоді він, звичайно, задачу буде виконувати зовсім по-іншому. Ми тут побачили серйозне зрушення, тут дуже багато хто зробив начальник академії. Я сподіваюся, що на протязі, я думаю, що року ми дійдемо до крайньої військової частини, яка стоїть по списку, зробимо таким самим у всіх військових частинах. Поспілкувався голова оборонного відомства із кухонним персоналом. Відзначив, що за такі старання і зарплатня у кухарів та кухонної обслуги має бути відповідною. Також генерал-полковник Степан Полторак підкреслив, що ця ініціатива не втілилася б у життя без всебічної допомоги та сприяння волонтерів, які працюють у Міноборони. Орієнтировочно з января запускається другий етап експерименту, буде применятися такий же експеримент в учебних центрах. И где-то ориентировочно к концу апреля, началу мая в порядке эксперимента мы будем пробовать реформу питания в воинских частях, которые могут быть как в ППД, так в зоне АТО, на учебном центре, то есть те, которые перемещаются. Потому что здесь эксперимент завязан на оборудование, которое здесь есть. Подвозка продовольствия – это как бы не самый сложный момент. Вот проблема с оборудованием. Все прекрасно понимают, что в воинских частях оборудование на пищеблоках крайний раз ремонтировалось, менялось там, где в 60-х, где в 70-х годах. Ну и такое количество блюд на том оборудовании приготовить физически просто невозможно. Вчера один боец ко мне подошел и сказал, что «а я дома так не ел никогда, вот, чтобы можно было на обед выбрать такой суп или такой суп». Вот, поэтому это все вот сейчас будем изучать. Нагадаємо, пілотний проєкт із харчування стартував 16 вересня на базі кількох військових підрозділів. Суть експерименту – досконалити якість харчування, враховуючи світові практики. Варто відзначити, що за встановленими нормами до раціону харчування бійців входило близько 30 продуктів, а за вдосконалене меню – їх більше 200. Це дає змогу урізноманітнити меню та надавати право вибору страв самим військовослужбовцям. На перше в нас переважно борщ, суп овочевий, гороховий, гречаний. На друге, як ви бачите, картопля, макаронки, сири, соусу, от ребрышко і підливка з м'ясом. Хлопці все беруть, все їдять, все їм дуже подобається. Порівняно з попередніми разами дуже добре, дуже смачно. Багато нового – це арбуз, це диня, це салати нові, це солодке, супи дуже смачно готують, багато нового м'яса. Ввечері дуже смачна риба, такої не було. Ну, мені дуже подобається, як почали харчуватися. Найбільше мені подобається саме
картошка, бо вона дуже смачна. І також на гарнір салат з помідорів, з луком, дуже смачно. А на десерт я взагалі беру або кавуна, або диню. На сьогодні наша програма підійшла до завершення, а ми зустрінемось з вами рівно за тиждень, о тій же порі. Нехай щастить!